До війни у нас було 736 діток. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо 690. У травні 2022 року, буквально в кілометрі від нас, був приліт ракети з території Російської Федерації, і наш палац культури повністю був зруйнований, і ударною хвилею пошкоджені були і вікна нашого закладу. Завдячуючи вашому проєкту, залишок вікон в 340 квадратних метрів буде замінено, і це дасть можливість все ж таки закладу мати той нормальний температурний режим і заощаджувати теплову енергію. Колективом нашого відділу було проведено оцінку постраждалих шкіл різних громад. Саме в цьому проєкті в Харківському регіоні у нас 4 школи. І в Дніпропетровській області також 4 школи. На сьогодні ми впевнені, що буквально через якихось там півмісяця ми будемо вже готові до найважчих зим.